цього хлопчика звали Ігор. Йому не було ще й 2 років. Батьки пішли на роботу і залишили маленького сина з нянею. А коли повернулися, їхня дитина була мертва. Хлопчик загинув від ураження електричним струмом. Трусила, я його сильно трусила. Я кричала, неймовірно, глаза йому відкривала. Таня пыталась повіситися. Вірувка була на шиї, я просто її обв'язав. Що сталося того трагічного дня, для батьків хлопчика і досі загадка. Їм ніхто нічого не міг пояснити. Няню в стані шоку забрали до психлікарні. Екстрасенси – їхня остання надія дізнатися, що сталося в їхньому домі. Книга судьби у нього була закрита, цього ребенка. Я бачу, як крест у вас в руках. Какая-то темнота йде, як чорна дыра в цьому місці є. Хто-то по чердаку ходить. Вот, или кто-то там из-под шкафа заглядывает. И вот эти вот глаза, и они смотрят прямо на тебя. Прежде чем, как он начинает дышать, я чувствую приход какого-то холодка, такого раз, и все, и он начинается. Присутствие кого-то, нечистой какой-то силы. Зараз у подружжя боцманів 2 дітей. 9-річна Саша і Богданчик. Йому 1 рік і 8 місяців. Однак 2 роки тому ці люди пережили найстрашнішу трагедію в своєму житті. У них був ще один син – Ігор. Активна і здорова дитина загинула в одну мить у власному домі за загадкових обставин. Коли мій братик погиб, мені було 7 років. Його ударило током. Вони сказали, що на цьому, вот, грубо говоря, на цьому місці його здесь убило током. Он здесь на баклажке, получается, сидел. Рукой он держался за саморез, и саморез был сунут в переноску. Я никогда не мог подумать, что электричество, которым я занимаюсь, в принципе, можно сказать, профессионально, убьет моего сына. Страшная ирония доли. Юрій за професією будівельник. Часто має справу з електрикою, облаштовуючи нові будинки. І саме струм забрав життя його такої бажаної дитини. Не знаю, як це осознавати. Воно в голові просто не поміщається. Коли починаєш думати, що от був, а потім різко не стало. Спати ложишся, а кроватка пустая. Вночі просипаєшся, нікого рядом нет. Утром встаєш, і ніхто не біжить, не улыбається. Смерть 2-річної дитини шокувала усе місто. Про це говорили всі. На вулицях, на зупинках, в кожному домі і в кожній родині. Те, що сталося поза будь-якими рамками здорового глузду. Малюка було вбито струмом, доки няня готувала на кухні кашу. Ми думали, що вона професіонал. 30 чим-то дітей в садики, якщо вона там справляється, то у нас тим більше. Тетяна близько 2 років була в декретній відпустці. Вирішила вийти на роботу. Проте наглядати за дітьми було нікого. У нас було просто складне фінансове положення, потрібно було мені вийти на роботу. А в дитячий сад беруть дітей з 2 років. Тому без няні можливості не було. Жінка, яку подружжя запросило доглядати за дітьми, була їхньою хорошою знайомою. І мала досвід роботи в дитячому садку. Ну, как в дружеских отношениях были. Мы никогда не думали, что так вот может это повернуться. Обращаюсь к экстрасенсам с просьбой о помощи. Я хочу узнать, по какой причине умер мой ребенок? Виноват в этом кто-либо? Или это несчастный случай? Росіянка Ільміра Дербенцева, переможниця 9-го сезону проєкту, одразу відгукнулася на прохання Тетяни про допомогу. Адже й сама має сина. Там є якась загадка. Я думаю, що я пойму, що конкретно, коли зустрічусь з батьками малыша. Но я чувствую, що тут виновата жінка. Вона потеряла свого дитину і чомусь винить в смерті його мать погибшого мальчика. Допомогти батькам з'ясувати, що трапилося з їхнім маленьким сином, спробує і шаман з Казахстану Заман Сепатай. Він практикує древню систему ворожіння на кумалаках – магічних камінцях, за допомогою яких екстрасенс зчитує інформацію. Сьогодні я проснувся в ужасі від того сна, який я бачив кілька разів підряд за ніч. Це був чоловік. І у нього руки в крові. І таке відчуття, що він убив когось і зовсім не жаліє об цьому.
Кого побачив у вісні екстрасенс? І як це стосується загибелі хлопчика? Ясновидці сподіваються з'ясувати це під час зустрічі з батьками дитини. Меня зовут Татьяна. Мама. Да, Богдан. Саша. Я Юра. Мы приехали к вам с просьбой, чтобы вы нам помогли узнать, почему умер наш ребенок. Маленький Ігор був бажаною дитиною. Батько дуже хотів сина, і коли з'явився хлопчик, був на сьомому небі від щастя. Малюк народився надзвичайно на нього схожий. Теж світловолосий з яскравими блакитними очима. Це був копія Юра. Це взагалі такий ребенок був, звісно, з світлими волосами, з такими красивими очима. Та не дуже його чекали, тому що как бы, в основному у братів, у Юри, в основному одні йшли дівчатки. Кілька місяців тому хлопчик почав ходити. Він ще не розмовляв. Любив гратися зі старшою сестричкою. Проте його найкращим другом був кіт Шурик. Коли Ігор умер, у нас вдома залишився кот, і він просто себе вів взагалі неадекватно. Він спав в дитячій кроватці, він дуже громко мурликав, він грався іграшками дитячими. До цього нічого такого неадекватного за котом взагалі не замечалось. Животные очень чувствительны к потустороннему миру, особенно кошки. Они видят духов. И то, что кот игрался в детской кроватке с детскими игрушками, говорит о том, что душа мальчика на тот момент была в доме. Це неможливо пояснити, однак на 40-й день після смерті хлопчика кіт пішов з дому і не повернувся. Просто вижу, именно как вспышка просто. Игоря током убила. Ну, это было летом, по-моему, да? В августе. Первым делом проводом. А скажите, пожалуйста, что-то с проводом было связано, шнур идет? Ну да, это переноска была. Батьки хлопчика і досі не розуміють, як та злощасна переноска, яка забрала життя їхнього сина, опинилася на підлозі. Адже батько-електрик заблокував у домі всі розетки, а будь-які електричні пристрої в родині ховали. Переноска завжди лежала на шафі. На шкафу стояло відро большое, 50-літрове. На ньому стояв магнітофон, і на ньому должна була лежати переноска. Как бы ее оттуда никто не трогал. Как переноска упала, я не знаю. Мог он ее сам потянуть, не мог, я вообще не знаю. Але як ця небезпечна іграшка потрапила до рук малюка? Можливо, хтось навмисно дав її хлопчику? Девочка была в доме, да? Вначале. Потом ты куда-то ушла? Ну, ты видела его. Це був кінець літа. За тиждень до школи. Коли сталася трагедія, 8-річна донька боцманів Олександра були на вулиці з друзями. Мені грали, просто ходили по двору і їли морожене з Нікітою, друг мій. До будинку дівчинка побігла, коли почула звідти несамовитий крик. Коли ми услышали, що хтось кричить, ми подумали, що це криса. Те, що побачила маленька дівчинка, вона не забуде ніколи. Її маленький братик лежав і не рухався. Саша, як дитина, вона теж дуже сильно цим була всім напугана. Вона бачила Ігорка, вона бачила, як він лежав, як, извините, дитина умирав на цій кроватці. Що там дві тітки якісь були? Да, вони бігали, дули в нього лице і підносили до вентилятору. Звичайний будній день. Батьки на роботі. До няні, яка зазвичай доглядала за дітьми, прийшла її сестра. На момент трагедії жінки були на кухні. А ми можемо, пусть діти поіграють, а ми, може, підемо? Саш, поіграй з Богданом. Щоб вони не слышали. Я просто хочу настроїтися і побачити, як це все відбувалося в той день, і щоб зрозуміти більше об цій ситуації. Как шум такой? У меня такое чувство, что это было где-то часов 10, максимум минут 10-15-11.
Потому что идет... Я слышу, что где-то рядом колокольня есть. Рядом у вас церковь есть. Собор или... колокольня. Собор Петра и Павла. Да, у нас во дворе слышно, когда звонят колокола. Це навіть неможливо уявити. На той світ маленького Ігоря проводжали церковні дзвони. Це просто якась містика. Але як і чому загинув хлопчик? Коли чоловік умирає під дзвон колоколов, його душа може дуже швидко переродитися. Вона знаходиться на землі ще в течение 40 днів. І потім відбувається реінкарнація. Перерождение може відбутися в цій сім'ї, де чоловік умер, якщо на той момент якась із жінок забеременіє. Мальчик. Он сидел на полу, но что-то у него в руке было. Это что-то металлическое прямое. Вот магнитофон стоит и переноска. У него в руке что-то было. Гвоздь. Дюбель гвоздь. Металлический. Он как-то берет и играется, и то он как-то лежал. То есть там кроме гвоздя еще какой-то вот инструмент лежал, и как-то вот что маленькое такое квадратно-железное. Может быть, коробочек с саморезами. Какие-то инструменты были. Я слышу музыку, потому что действие, похоже, происходило именно вот когда музыка играла. Скорее всего, он подошел туда. И он сунул туда, по-моему, этот гвоздь или дюбель. Здесь у нас стоял шкаф, в котором лежали у мужа инструменты. Там были некоторые там дюбеля, все такое, оно все запечатанное было. Батьки дитини й досі не розуміють, як в руках у дворічного малюка опинився металевий дюбель. Зверху лежав ще лобзик і лежав болгарка лежала. Ребенку я скажу, тоже підняти ту же болгарку, вона не дуже маленька. Як він їх витягнув, я теж не знаю. Женщина, вот нянечка, она буквально как-то, повернулась, что ли. То все происходило вот как очень все быстро. И, похоже, смерть все-таки была мгновенной. Вспышка, и все, нет. Удар был очень сильный. У него на пальчиках что-то оставалось, ожог или что-то такое. Когда делали осмотр тела, получается, у него пальчики были на них ожоги были. На ноге были две точки такие. И... Как уже тогда сказали судмедэксперты, что это именно откуда ток выходил. Получается, он был как проводник. Того фатального дня у будинку боцманів сталося щось неймовірне. Це був якийсь суцільний страшний збіг обставин. Переноска, яка завжди лежала на шафі, опинилася на підлозі. Металеві дюбелі, які хлопчик, здавалося б, не міг ніяк дістати, якимось містичним чином потрапили йому до рук. Старша сестричка гуляла на вулиці, дорослі поралися на кухні. А малюк, якому завжди вдома одягали капці, цієї страшної миті чомусь був босий. Якби хоча б щось пішло інакше, можливо, дитина залишилася б живою. Потім я бачу картинку, нянечка ваша около нього склонилась, дергает. І слова, вставай. Тобто, вам, наверное, не сразу сообщили. Мені позвонила вона минут через 10, після того, як його током ударила, навіть не 10 минут, наверное, 8 пройшло. Она мне позвонила, говорит, он тяжело дышит, он задыхается, говорит, что делать. А потом уже минут, наверное, не знаю, может, 15 прошло от первого звонка. И она мне позвонила, сказала, ты долго едешь, говорит, он уже умер. Вы были в сильной панике, по-моему, вы очень кричали. Вставай, это вы кричали. А я просто кричала бешено, тогда просто мало соображала чего. Трусила, я его сильно трусила, я кричала. Неимоверно, глаза ему открывала. Я просто был в шоке. Я зашел в дом, Рух лежал на кровати, я его держал за ручку. Таня кричала, жутко. Когда похоронили, я сидела здесь, плакала, на могилу ложилась. Ночевать хотелось, остаться здесь. Не знаю, рядом быть. Просто рядом быть. Все это уже рядом быть. Очень было тяжело поначалу вообще. Не могли с этим смириться. Я даже ночью сюда приезжал, брал такси и ехал сюда. За фактом смерті дитини правоохоронці порушили кримінальну справу.
За свідченнями няні, вона поралася на кухні, а коли повернулася, дитина вже була мертвою. Жінка ледь не збожеволіла, намагаючись врятувати чужу дитину, за яку того дня вона несла відповідальність. Слова няні о том, що вона говорила, що сприймала міри к спасенню, підтверджувалися, прежде всего, з'ята відеозаписью з розговорами оператора скорої допомоги, де вона спрашувала у оператора, які їй приймати міри, як їй реанімувати дитину. Няні було всього 24. Вона працювала в дитячому садку і вважала цю роботу своїм покликанням. Адже заради того, щоб працювати з дітьми, жінка свого часу пішла з високооплачуваної роботи. Бросила роботу турагентства і прийшла робити дитячий сад. Це дуже такий смілий шаг, я скажу, на наше время, тим більше молоді не дуже хоче йти на таку не дуже оплачуваємо роботу. От у неї призвання, дуже вона любила дітей, і призвання у неї таке. Жінку і досі мучать докори сумління і почуття провини. Тому давати будь-які коментарі вона не хоче. Я бачу, що це няня, тобто після цієї ситуації, вона будто помішалася, вона чувствовала вину, як порив як-то теж уйти в той мір, тобто, щоб іскупити свою вину, яку чувствовала. Це було в той же день. Випила лікарство і розбила стопку, і попыталась себе, вроде, вєти, як скрити. Она прошла через такое, что это даже врагу не пожелаешь. Это и уколы, это и усмирительная рубашка, это все было. Это просто... даже мне тяжело об этом говорить. Не могу сказать, что няня виновата. Она никогда не хотела такого, чтобы желать смерти именно ему или как-то... Это мысли таких никогда не было. Після трагедії няня не може працювати з дітьми. Вони нагадують їй про той страшний випадок з маленьким Ігорем. Написала заявление по собственному желанию. Она как женщина, как, скажем, человек, очень большое нервное потрясение понесла с этим случаем. От этого никто не застрахован. Это может с любым, даже с очень опытным может случиться. Она не могла даже сюда к садику подойти. Просто видеть детей очень тяжело для нее было. Вы в отчаянии не пытались что-то предпринять? Были у вас мысли о смерти? Вы думали о смерти, о самоубийстве через повешение? Думала не раз. Была ситуация, звонит мне Юра, Таня, быстрее приходи, она вешается. Пока весь, естественно, я собралась, прибежала. Он ее с петли, получается, снял. Таня пыталась повеситься. Веревка была на шее. Вы как были в тумане. Вы как стояли, как в пропасти. Был момент, когда вы чуть как-то... А они упали. Да, я много пил тогда. Просто не видел смысла в жизни тоже. Вижу, как крест у вас в руках. Хотел вены скрыть. Просто появлялись образы жены, дочки, которые плачут, которым и так сейчас плохо. Умер ребенок. Конечно, легко взять и развестись, но гораздо труднее наладить отношения. І жити в мірі, продовжувати жити далі. Страшне горе родині допомогла пережити незапланована і неочікувана вагітність Тетяни. Рівно через 9 місяців після смерті Ігоря народився його молодший братик Богданчик. Вони сходили в церкву, Таня і Юра. Їм батюшка сказав, що якщо в течение 40 днів після погибелі сина вони зроблять зачаття, то все, його душа войдет именно того ребенка. Так и случилось. Они родили ровно через 9 месяцев ребенка. Когда пришла в больницу становиться на учет по беременности, да, они мне поставили дату зачатия, дату смерти Игоря. Тетяна переконана, її загиблий син повернувся до неї у тілі новонародженого малюка. Когда она родила Богдана, она первая, кто мне позвонила, кричала в трубку: Таня, это копия Игоря, я родила Игоря. У него цвет одинаковый, волосы, все то же самое. А я Богдана до 4 месяцев называла Игорем. И Саша ко мне подходит и говорит: мама, это не Игорь, это Богдан. Все повадки, все привычки похожи, как у Игоря были, так и у Богдана остались. Все то же. Але у маленького Богдана не лише звички такі ж самі, як у загиблого брата. Батьки часто бачать його біля тієї ж розетки, яка вбила Ігоря.
наче якась невидима сила тягне дитину до смертельної небезпеки. Богдан дуже часто повторює те, що раніше робив Ігор. Как бы, ну, например, лезет в розетку. Как бы, может, он это делает неумышленно, но он в нее лезет. Вот его гоняешь, а он лезет. Заглушки в розетках идут такие, знаете, вставляешь, проворачиваешь, только потом можно что-либо включить. Он провернуть не может, но он в нее лезет. А ще більше жінка розхвилювалася, коли почала бачити дивні сни. Мені снився Ігор часто. Сни, що я могилу його розкапувала. В гробу как бы не Ігор лежить. Я знаю, що це Ігор підсознательно, але внешне це був просто Богдан. Кошмари не покидають жінку. Кілька днів тому у вісні вона побачила таке, що примусило її негайно шукати зустрічі з ясновидцем. Снился сон, что у нас дома свет пропал, якобы. Муж пошел на солнце по лес. Выхожу я с дому, следом за мной, получается, выходит Богдан, идет хвостиком за мной. Вот, в этот момент у Юры разжимается рука, падают плоскогубцы на землю, а Богдан в это время поднимает плоскогубцы с земли. И мне снится, что его током убивают. Я начала просто уже орать во сне, проснулась от того, що я кричу, от того, що я плачу. Цей сон позбавив жінку спокою, адже хлопчик майже досяг того віку, в якому загинув його старший братик. Просто я боюсь вот этого вот возраста, вот и 9. Поэтому решила обратиться к экстрасенсам, чтобы помогли узнать, не грозит ли Богдану сейчас в этом возрасте ничего такого, что тогда у нас произошло с Игорем. И вот такое впечатление, как будто бы это должно было произойти. Вот проклятие какое-то стоит. Книга судьбы у него была закрыта, у этого ребенка. Але що це все означає? Зовсім скоро хлопчикові буде рік і 9 місяців. Саме в такому віці загинув його старший братик. Невже Богданчикові теж щось загрожує? Дивіться одразу після реклами. А ви до цього за неділю, тобто ви не чували якісь странні шорохи, звуки? Ви ж розумієте, тут просто її дух. І ваша дочка бачила саме образ жінки. Вот она в зеркало смотрит, сзади нее вот эта женщина стоит. Не знаю, эта женщина как-то тоже теряла ребенка. Жуткая картина на самом деле. Вот. Это и скорее связывает это, видимо, с вашим отцом.